Снаряд, що виглядає як звичайний м'ячик, насправді важить 3 кілограми. Штовхнути його чим дуж далі – головна мета спортсмена. Як ніколи зосереджена перед китком і багаторазова чемпіонка України серед юнаків Настя Чапаєва. Результат 15 метрів 22 сантиметри показує у третій спробі з 6 можливих. Для перемоги цього виявилося достатньо. Соревнування, можна сказати, тренувальні. Тут у мене особливих суперників, в принципі, та й немає. Готуюся я зараз до чемпіонату України, який буде в Запорожжі через 2 місяці. Вот там нужно будет соперничать, там соперницы сильные. Вот. А сегодня показала такой, ну, не очень, конечно, хороший, не самый лучший результат в своей спортивной карьере. Ну, все же. Поруч із важкоатлетами інші спортсмени підкорюють бігову доріжку. На відміну від штовхання ядра, де головна сила, тут усе вирішують долі секунди. Ну, взагалі непоганий, лучший результат. Пробігла по-річному. Сьогодні біглася краще, ніж завжди. Тільки не вистачилося на останні 100 метрів, а так класно. У підсумку змагань найбільше медалей до своєї скарбнички принесли легкоатлети дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Голубничого. Друге командне місце за Лебединим. Проводяться соревнования среди учащихся спортивных школ нашей области. Личное командное соревнование памяти заслуженного тренера Украины, тренера-преподавателя областной спортивной школы Николая Трофимовича Филенко. Эти соревнования традиционные, проводятся ежегодно в декабре месяце. В этих соревнованиях принимают участие 15 команд спортивных школ нашей области, более 300 участников. Першість області стала результативною. Більше 10 спортсменів виконали перший розряд. А важкоатлетка Анастасія Чапаєва засвідчила результат кандидата в майстри спорту. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.